Розповідає наш кореспондент на передовій Володимир Михайлов. Нині особливої активності терористів у зоні АТО не відчувається. Правда, були окремі провокації та п'яні витрибеньки бандитів. Подробиці у спецрепортажі. 9 травня поблизу Донецького аеропорту розпочалося із загибелі місцевого жителя. Бойовики впритул розстріляли його автомобіль. Бійці кажуть, це спланована провокація головорізів на свято. Щоб забрати тіло, військові здійснюють серйозну операцію. Адже бойовики звикли мінувати загиблих, а на місцях розстрілу влаштовувати засади. Відвлекали, опять же, безпечним для себе способом, щоб не пострадати. Все може бути якась уземка. Фугас какой-то подложенный под него, там, или банальная граната. Окрестности вы видели, наверное, мы прочистили, чтобы не было людей, чтобы не было возможности там дистанционного управления. Від військових дізнаємось, бойовики через псевдоапарат у Донецьку на цілу добу зобов'язалися вогонь не відкривати. Хоча ще вчора до пізнього вечора тут тривали бої. Обстріли продовжалися з мінометів 120-го калібра по населеному пункту Пєски, по населеному пункту Опитне. Міномети працювали з району країн Донецька. Користуючись затишшям, тутешні дітлахи повилазили з підвалів і гасають серед військових, а ті пригощають їх цукерками. Те, що нині день перемоги, знають, але більше говорять про сьогоднішню війну. Це той, хто воював. Зараз вони відмічають День Победы. Перевірити, чи дотримуються бойовики чергових обіцянок, вирушаємо на одну з найнебезпечніших позицій армійців – до Донецького литовища. За кілометр звідси – одна з основних позицій бойовиків – термінали Донецького аеропорту. Саме туди терористи звозять свою артилерію. Але 9 травня на передовій українські бійці зустріли тишею. Тут ще вчора тривали бої. Бійцям 6-ї роти 93-ї бригади навіть вдалося підбити БМП противника, який з литовища рушив прямо на позиції. З оптичних приладів можна ретельно роздивитися термінали, з яких за нами спостерігають снайпери бойовиків. Тут везде вони рухаються, просто найближча до нас позиція – це утес. Я думаю, к вечору. Обычно вечором починається все, часов після 4-х. До 4-ї вечора бойовики нині не дотягнули. Як тільки в Донецьку завершився парад, вбивча знаряддя терористів запрацювала з новою силою. Ось ці чорні хмаринки – це снаряди від гранатометів, які розриваються в повітрі і осколками падають на бійців у Пісках. По водянам запрацював і танк бойовиків. Наверное, всі провздали нерви, почали вирішити постріляти. Наші дають відповідку. Все. І перемир'я продовжиться. Тут же бійці засікають бойовика, який підлазить до підбитого БМП, але заподіяти цьому не можуть. Замітив противника, доложила відкривати, він запрещено, перемир'я. За 5 хвилин боїв вщухають. Українські бійці пояснюють, після параду п'яні терористи таким чином вітають наших хлопців. Але чи не повториться такі вбивчі салюти сьогодні вночі, не може гарантувати ніхто. Володимир Михайлов, Олександр Колаков, Владислав Нікітенко. Факти ICTV.